Темпи ковід вакцинації у світі набирають обертів, проте охочих імунізуватись все ж поки меншість. Тому, щоб заохотити громадян щеплюватись, уряди різних країн вигадують різноманітні винагороди для ковід-вакцинованих. Одні роздають смаколики, інші – гроші. Чи дієві такі методи? Дивіться в сюжеті. Це один із торгівельних центрів у сербській столиці Белграді. Тут, як ніколи, людно, особливо в період пандемії. Втім, черги сотень осіб не випадкові. Люди стоять не за новинками для гардеробу, а вакциною. Зроби щеплення – отримай гроші. Уряд Сербії готовий заплатити кожному, хто зробить щеплення від коронавірусу до 31 травня по 3 тисячі динарів або ж 25 євро. Додаткова фінансова підтримка у розмірі 3 тисячі динарів запланована для всіх громадян Сербії, які до цього часу були щеплені, та всіх, хто отримує принаймні першу дозу вакцини до 31 травня. З 1 по 15 червня через веб-сайт адміністрації казначейства буде відкрити портал для звернення громадян за цією фінансовою допомогою. До урядової акції приєдналися і низка закладів харчування та магазинів. Вони роблять вакцинованим покупцям знижки, а також пропонують безкоштовні обіди. Така щедрість підприємців цілком виправдана, адже чим швидше люди вакцинуються, тим швидше до закладів повернуться клієнти. Мотивувати місцевих своїм прикладом вирішила і сербська співачка Єлена Карлеуша. Про своє рішення вона розповіла в ефірі одного з телеканалів. Я вирішила зробити щеплення, оскільки вважаю, що це моя соціальна відповідальність – закликати людей та інших громадських діячів відновити нормальне спільне життя не лише в Сербії, але й на всій планеті. Президент США Джо Байден теж поставив собі нову мету у боротьбі з пандемією коронавірусу – 100 мільйонів щеплень за 60 днів. Попри те, що майже половина американців вже отримали першу дозу вакцини і понад 107 мільйонів вакциновані повністю, скептиків щодо ефективності препаратів проти коронавірусу досі багато. Через 2 місяці сім'ї по всій країні святкуватимуть 4 липня – День подяки. Наша мета, щоб до цієї дати 70% повнолітніх американців зробили хоча б одне щеплення і 160 мільйонів були повністю вакциновані. Тобто потрібно зробити 100 мільйонів щеплень протягом наступних 60 днів. Влада США розгорнула масштабну інформаційну кампанію для стимулювання ковід-вакцинації. До прикладу, у Детройті агітатори не лише телефонують місцевим жителям, а й закликають їх щеплюватися, але й приходять до них додому. Ми хочемо, щоб всі жителі Детройта, які хочуть отримати вакцину, знали, куди потрібно йти, що робити і кому потрібно телефонувати. А ось у Північній Кароліні з медичними працівниками об'єднуються пивоварні. Відтак, ті, хто отримав вакцину, можуть розраховувати на безкоштовне пиво. А у Західній Вірджинії кожному жителю від 16 до 35 років пропонують по $100 за щеплення. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут».